Щоденно завтра на Радіо НВ. Радіо НВ дізнається нове. Дізнаємось нове. Ми, Євгена Лефіренко, Євген Пілецький. сьогодні будемо говорити про а, актуальну досить тему, тому що ось буквально на днях. А, вся стрічка Фейсбука була, я не знаю, комусь подобалось, комусь, комусь не подобалось. Навіть були якісь такі гнівні пости, у когось, навпаки, вони були скоріш, професійні, у когось емоційні. Коротше кажучи, з'явилися, ну, принаймні, показали на. Для, для людей вже показали, як виглядатимуть нові правила української мови. І, власне, ми вирішили. На підставі ось цієї зацікавленості ми вирішили поговорити про те, а мова вона ж також змінюється. Вона також починає використовуватися дуже активно. Мовні технології починають використовуватися і застосовуватися великими корпораціями, починають з'являтися спеціальні нейромережі, які. Прямо безпосередньо працюють з мовою, вони працюють там, наприклад, там з семантичними якимись моделями і таке інше. Ну і власне і сама мова вона розвивається. Я, якщо чесно, нещодавно читав одну досить цікаву статтю, я не знаю, це можна звати футрологів і філології, які казали, що ви знаєте, скоріш за все. У майбутньому залишиться лише декілька таких глобальних мов, а всі інші якісь, скажімо, національні або мови там, невеликі, мали, малих народів, наприклад, вони просто зникнуть. Є інша точка зору, що нам взагалі не доведеться колись вчити нові мови, оскільки у нас будуть спеціальні засоби, наприклад, я не знаю, якісь навушники чи ще щось, які в онлайні, ось безпосередньо будуть перекладати те, що тобі каже твій. Я не знаю, тви візаві, так, і, власне ти не будеш чути його рідну мову, а всі навкруги будуть розмовляти твоєю мовою або мовою, яку ти захочеш, хоч клінгонською, я не знаю. а може, другим сценарієм ми пойдем? Знаєш, от, когда-то в случае с другими языками, с языками программирования, когда программы стали более сложными, потребовалось их там отлаживать робити, делать, чтобы они работали без ошибок. туда ввели еще отдельные правила. Строгую лексику, там строгую типизацию, такие вещи. Может, у нас языки вот лингвистические, это тавтология, да, сильно. Наши человеческие языки, может, такими же строгими станут, просто потому что искусственному интеллекту должно быть проще и однозначнее воспринимать. Ну що ж, сьогодні ми будемо говорити з професіоналом. Сьогодні ми будемо говорити з Юлією Джоастрянською. Вона кандидат філологічних наук, справжній філолог, живий філолог, як ми говорили до початку програми. Доброго дня. Доброго дня усім. Ну, власне, ми тут уже трошки наговорили якихось цікавинок, і принаймні хотілося б дізнатися, що ви про це думаєте. А потім ми будемо потрохи розвивати нашу бесіду. Насамперед, якщо вже зачепили тему нового українського правопису, то я думаю, українці нарешті отримали можливість робити ґрунтовний вибір в формі тієї чи іншої версії написання слова, аудиторія чи аудиторія. І це прекрасно. Це форма дорослішання. Тому ми можемо повернутися до того, як з'являється мова. А й моя позиція, я відштовхуюся від думки Вигоцького, що мова не висловлюється, а відбувається думка не висловлюється, а відбувається в мові. А що це означає? А, це означає, що а, те, як ми витворюємо мову, це є частина нас самих. Мова угу. творить нас і ми втворимо її водночас. Це угу. така взаємозалежність. Я пам'ятаю, що колись була популярна теорія Сепіра Ворфа, і навіть на підставі цієї теорії було знято нещодавно фільм прибуття. Якщо я не помиляюся, коли говорилося про те, що взагалі наше мислення як таке. Воно повністю залежить від нашої мови. Тобто, якщо ми там, послуговуємося якоюсь мовою, то ми й мислити будемо власне у тій же манері, які вона продукує. Ну, наприклад, якщо й деякі мови вони відносяться більш серйозно до, наприклад, там темпоральних якихось так, до часових перезмінних, так, то відповідно ми відчуватимемо набагато краще час, ми зможемо орієнтуватися в ньому. Скажімо, там західноєвропейські мови, вони дуже сильно географічні, можна так сказати, так. І тому, наприклад, для американця зовсім ну, є зрозумілим, що таке йдіть на північ, що для нас в цілому нічого не говорить. Нам треба, треба там праворуч, ліворуч, і таке інше. І власне мова впливає на спосіб мислення. Але мені здається, що цю теорію дещо вже там розкритикували і вже не настільки чітко ми думаємо, що мова ну вже настільки впливає на. На наше мислення як таке. Але в нас залишається ряд пов'язаних біологічно чинників, коли ми звикаємо, в нас прикладаються певні нейронні зв'язки, що ось це явище, тобто оцей зв'язок, сукупність подразників здорових, слухових, тактильних для нас пов'язана з отаким знаком. Тут знову таки ми не говоримо нічого нового, теорія знаку і значення, але а, цей зв'язок стає частиною нас самих. Угу. І Зв'язок чогось іншого із оцим познаком для нас є порушенням нашого світу почасти. А це послідовник Вигуцького піаже говорив, що мовлення дитини випереджує розвиток її мислення, і мислення формується на основі мовлення. І сучасні дослідники мозку так само стверджують, що через мовлення ми опановуємо свої емоції, свої страхи, свій досвід. Скажімо, з точки базуючись на сучасних дослідженнях роботи мозку, скажімо, дослідники часто рекомендують батькам з дітьми проговорювати їхні страхи, проговорювати їхні стресові ситуації до тих пір, поки оця вербалізована історія не перестане бути страшною, поки дитина не вивільнить через вербалізацію свій надмірний, заважкий для неї емоційний досвід і зможе його раціоналізувати і таким чином пережити. Знайти із, ситуа... із важкої ситуації якийсь хороший вихід, вийти там на рівень уже арт-терапії, давайте намалюємо цю історію, давайте її перепишемо, давайте придумаємо її щасливу кінцівку і будемо з неї жити далі. Але спочатку було слово, все-таки, так? Але спочатку було слово як матеріал побудови нашого мислення. Повністю с вами согласен. Теперь знайти применение для цього в будущем і поняття, яке це направлення. Ну, справа в тому, що ми вже трохи говорили про те, що ці важливі моменти, які зараз стають, скажімо так, базою фактично, базою для. Нових технологій я дивлюся, що зараз філологи дуже затребовані, наприклад, там у великих корпораціях типа Google, Того ж тому, що саме філологи разом з програмістами, наприклад, формують не не, не тільки спеціалісти мислення, так а саме філологи формують а, ті, скажімо так, елементи або ті форми штучного інтелекту, які повинні зімітувати природню мову людини. Ось, і я дивлюся, що дуже багато, дуже багато зараз таких філологічних моментів, тобто це і питання пов'язані з рекламою, це і питання пов'язані там будь-чим насправді. Тобто, мова фактично це не тільки засіб, а це і світ, в якому ми живемо. І особливо він дуже швидко зростає і масштабується в силу цифрових технологій, коли кожен із нас отримав змогу плодити свої думки і їх. Поширювати максимально, ми стали відображенням. Ми стали транслювати себе, не помічаючи того. Ми стали транслювати свій внутрішній світ без проходження. Тобто, оцей процес переказування дитиною складної історії він уже належить не батькам, він належить всім підписувачам. Угу. І, відповідно, ми не встигаємо вибудовувати внутрішні фільтри, ми викладаємо себе дуже вразливими. А це один напрямок, де технології можуть відстежувати людину набагато точніше, набагато глибше її аналізувати, ніж було досі. Бо в нас відмикається раціональний бар'єр. Ми транслюємо дуже багато себе особистого, себе вразливого, і цю вразливість можна аналізувати різними способами там парцинг текстів у соцмережах і тому подібне. З іншого боку, а як може. Маркетологам відомий тренд, що зараз нам важливе особисте спілкування, якраз на тлі цього всього розпорошеного хочеться чогось живого, справжнього. І в технологіях це теж відображається. А згадаємо нещодавно анонсований сервіс Translatron від Google, який не просто перекладає в живому режимі мову іншої людини, але він відтворює інтонації мовця. Він говорить не просто твоєю мовою, а він говорить ще й його голосом твоєю мовою. Ага, це, власне, і є ось той маленький крок до того, що ми говорили, що я буду ходити, я не знаю, по незнайомому місті, місту в наушниках, так, і всі навколо розмовлятимуть моєю мовою, але з їхньою власною інтонацією. Це... другими картиночками, ну, Там ще одне направлення, от яке я не можу не замкути. ну вот те вещи, которые там последнее время статистика нам преподносит о том, что язык молодых, ну, в смысле имеется в виду вообще тендер mm -hmm. переходит из там текстовых источников, как как Facebook, да, к источникам менее текстоемким, как Instagram и еще менее там как как вообще снапчаты какие-нибудь, а потом вообще к ним эмоджи, которые вообще считать их отдельным языком или это какие-то петроглифы, которые просто эмоции отображают? А тепер давайте повернемося до того, про що ми говорили раніше, про мову як матеріал розвитку мозку. Угу. І уявіть собі, що ми закидаємо якісь упізнавані речі, які кожен може визначити по-різному. Ми можемо звикнути, що одна, один той самий співрозмовник використовує отакий смайлик, і це буде означати, от ми знаємо, що в нього це означає, ми знаємо з офлайнового спілкування, яку емоцію він виражає таким чином. А з незнайомою людиною ми будемо проєктувати вже знайомий досвід. Яка ймовірність помилки в цьому разі? Ну, досить висока. І таким чином людина втрапляє у пастку. З одного боку, вона ніби приховує для себе, бо чим точніше ти висловив словами свої внутрішні почуття, тим легше тебе считати, тим ти вразливішим відкриваєшся до світу. А з іншого боку, ти вводиш у... коли ти сховаєшся за смайликами і емодзі, ти ніби ховаєш цю вразливість. Але й разом з тим, а ти втрачаєш можливість зустріти своїх справжніх своїх, бо ти когось обманюєш, але й ти так само обманюєшся. Тому ми знову виходимо на ситуацію вибору повсякчасного вибору, про який зі всіх боків говорять як психологи, так і працівники it сфери, адже ми пам'ятаємо, що всі коди починаються з того, що це є вибір один чи нуль. І оця проблема вона масштабується від азів. до повседневного выбора, который делает каждый из нас. Mm -hmm. Но... К сожалению, извини, что я перебью, просто у меня тут есть такая ситуационная проблема. Я просто вижу и наблюдаю и слышу довольно часто, что жалуются с двух сторон. С одной стороны, те люди, которые пишут коды для автомобильных систем взаимодействия с человеком, который голос там том числе считывает. Mm -hmm. С другой стороны, для людей, которые там... Ну, анализируют то, что люди говорят в машинах. И они смотрят, что как раз мир IT-технологий навязывает людям говорить определенными формами, которые легче воспринимает автомобиль. То есть, когда ты едешь, вот эта штука, когда ты едешь, говоришь, а, окей, Мерседес, следующий трек. Да, и они не говорят теперь, а, перемотай дальше, или там, а, следующая песня. Они говорят, окей, следующий трек. То есть айтишники и их технологии в том числе. Может это потому, что технологии пока еще не очень развиты. Но они тоже навязывают нам язык. Язык, который, как мы, люди практически существа, понимаем, что будет легче воспринять. Зачем нам делать дополнительное телодвижение и э, думать, что когда-то компьютер поймет, что у нас следующая песня ⁇ это то, чего я хочу. Я просто скажу, окей, следующий трек. Само так. И цим мы с одного боку прискорюємо по поразумением. А з іншого боку, ми втрачаємо можливості розвивати свій мозок. Тобто, це фактично таке, я не знаю, нібито зубожіння, так, таке філологічне або, або когнітивне, навіть можна сказати, таке зубожіння певне, тому що а, вставляючи свою мову у певні рамки, усі. Тобто, фактично, коли я кажу Окей, Google зателефонуй Юлія, ось то таким чином, що я з собою роблю? А тут ми знову повертаємось до того, що це тільки один із інструментів. Якщо ти набираєш за кермом, тобі краще сказати Окей, Юлія, тому що тобі треба слідкувати за дорогою, вчасно повернути на потрібному повороті і так далі. А якщо це особисте спілкування, ти сидиш спокійно за кавою, і думаєш, щоб цій Юлії зателефонувати і сказати, то є сенс спершу вербалізовано свої думки якось оформити, прокрутити в голові, а потім висловлюватися. Сказала Юлия Джугастрянская, кандидат филологических наук, программа «Щетены завтра» на радио НВН. На новости должны сейчас уйти, а после этого вернемся и продолжим нашу беседу. «Щетены завтра» на радио НВН, в эфире Евгений Пелецкий, Евгений Алефиренко. В гостях у нас Юлия Джугастрянская, кандидат филологических наук. И говорим мы о будущем языков или будущем языка. И вот к этому привязан следующий мой вопрос. Он касается языков или языка. Я просто смотрю, какая нынче идет ужасная диффузия между языками и сколько терминов... Ну, это даже не заимствование уже, да, это просто реально какая-то химическая, физическая диффузия, когда термины, вот эти эмодзи, какие-то просто междометия проникаются скоростью домогновенно да, просто проникають. А це це що вже буде? Просто общий язык, который включать в себя все земные языки вообще, і ладно, як-то все ж буде. Чи якісь, я не знаю, градієнти відідженів. А мені ще раз захочеться в такому в такій ситуації оляти собі поле однієї мови, поле іншої і те, той простір, де вони накладаються і взаємодіють. Тоді це ок, це нормально і це якась, мож, якась можливість взаємозбагачення. А знову таки Одна справа це створення власного сленгу, власного професій, прошарку професійної лексики. Інша справа це якась така міжнародна суміш, яка ізнувала існувала завжди. Коли люди працюють в одній сфері, вони хочуть порозумітися, вони використовують якісь терміни, напівкальковані, напівзмішані. І коли це ситуативна норма, а це ок, вона може ставати загально прийнятою, вона може поширюватися в словниковий, Запас мови, і це теж нормально, коли це відбувається поступово. А важливо аби ми зберігали при цьому баланс і знову таки, як і з кожною зміною, важливо для чого, з якою метою ми її здійснюємо, для чого вона відбувається. А зараз ми часто порівнюємо, що скажімо, багатьох термінів у сусідніх із нами мов. Мовах слов'янських в польській, в чеській є свої відповідники якимось словам, яким в українській мові на позначення реалій, яким українській мові відповідає запозичене слово. Угу. Типу також, як ми колись говорили про те, що чеський переглядач, або я не знаю, рідер, те, що ми називаємо рідером, називається читачка. Так, і в нас є знову такі читалка з російської, російська російські читалка угу. електронна. І українською це поки що додаток застосунок, угу. тобто в то, кращому то, разі, то, але це ж застосунок, коли ми говоримо про мобіль програму для мобільного веб для про аплікейшн, але це не книжка, з якою ми читаємо не окремий гаджет. Ага, Ось як воно. Так. Тобто okay. воно у нас дещо така штучна ситуація. А ось мені цікаво, у тих мовах, які і на сьогодні запозичують, але намагаються локалізувати, ну, наприклад, там, англійські слова або ще якісь міжнародні, вони намагаються підібрати якісь там свої аналоги. Це взагалі. А Ця взагалі тенденція такого поризму, чистоти такої мовленнєвої, вона зможе зберігатися за таким темпом, з яким, про який говорив мій колега. Тому що ну коли всі вже кажуть веб, коли замість того, що, я не знаю, там мережа чи ще щось таке, тенети, якісь ну знаєш, от французькі оберігли того, щоб комп'ютер комп'ютером називати і називають уберегли але лол, кек і все остальне. Але, але але дійсно така ситуація, що добре, ті слова, які ще там з'являлися десь у 70-х роках, 80-х роках, вони ще дійсно змогли. Тобто, цей ординатор, так тобто е, рахувач, фактично, якщо взяти так перекласти безпосередньо, е, він зберігся. Але супермаркет вже залишився. Але інші слова, вони, вони фактично починають входити навіть у французьку мову. Вони там б'ють на сполох, що ж це таке робиться. Ми англізуємося, але вже нічого зробити не зможуть. І не ну, можуть в наших підручниках початку 2000-х ще існувало слово ЕОМ електронна обчислювана машина підручниках з інформатики. Але зараз, тим не менше, якщо сказати сучасним багатьом хакерам слово ЕОМ, навряд чи його хтось пізнає, uh -huh. що таке електронно-обчислювальна машина тому. Безперечно, є якісь речі, які марно прочатися, але з іншого боку, ми знову таки вертаємося до психологічної природи цього явища. А я з цього приводу люблю згадувати теорію Карла Роджерса, який казав, який в тому числі розглядаючи свою вибудовуючи свою концепцію розвитку людини. Казав, що явища, які ми не називаємо, часто густо витісняються з нашої психіки, вони для нас не існують. Тому важливо локалізувати деякі речі, щоб їх присвоїти, коли ми називаємо слово на явище своїм словом, воно стає нашим, ага, тобто... трошечки більше нашим, ніж так. якщо ми його називаємо чужим словом. Тобто, власне, комп'ютер це те, що роблять на заході, а не те, що є для нас рідним, я правильно розумію? А, ну, це те, що нам звідкись привезли і взяли. Безперечно, зараз, коли людина від народження називає комп'ютер комп'ютером, він для неї комп'ютер. Але маб, мабуть десь в лабораторіях українських науково-дослідних інститутів є люди У для яких... підвалах. І чорних ящиках. Так а, є люди для кого це все таки досі електронна обчислювальна машина. Ага, ну добре, якщо ми подивимося на ось продовжуючи це питання майбутніх мов і їхнього можливого зближення, або ще чогось, мені все-таки здається, що тут є, ну, я не знаю, така певна хитрість. У нас є декілька мов, які ми можемо назвати, ну принаймні, одну точно ми можемо назвати мову, яку можна назвати ну вже фактично всепланетарною, так, незважаючи на не те, що це всього-навсього мова. Англосаксонських народів, так, народів, ну, і, власне, їх, їхніх А, Але тоді виникає питання, чому насправді досить складна, досить складна мова з, величезним, з величезною кількістю винятків, з, складним, з складною орфографією, синтаксисом і таке інше, чому вона стала. Фактично міжнародною, так і і, і, і вона здається, не, не не бажає сходити з цього з цього шляху, так а, хоча а... кажуть, їй на п'яти наступає китайська. Ось, ще, ще й китайська. Ось, чому саме так? Чому взагалі провалюються якісь ідеї, наприклад, там штучних мов того ж есперанто? Ну там є, звичайно, декілька сотень, мабуть, тисяч людей, які розмовляють на есперанто, так є ще, а, є ще любителі, я знаю, зараз що говорити на логлані або ложбані, так? Ось я вже не кажу про вже застарілі воляпюки і таке інше, тому що там ложбан – це мова, яка була синтезована комп'ютерно, фактично, так? Ось, але вони все одно програють. Тобто, чи можемо ми сказати, що, наприклад, протидія англійської і китайською це реально майбутнє людство, такі фактично дві мови. Як це? Мені знов-таки важко зводити вибір людства до двох мов, хоча б тому, що ситуація з тією ж англійською ви розвивалася досить несподівано. А крім того, що є одна англійська, яку тут описав, є ще море англ діалектів англійської різних. Uh, Chinese, Germanish, and so on, uh -huh. коли uh, із отієї величезної кількості синонімів, скажімо, вживається для цього слова от цих от два-три значення. І всі, хто користуються, умовно, німецькою англійською, вони розуміють одне одного краще, ніж носії, скажімо, британською англійською з цими ж німецько-англійськими. Тобто, фактично, англійський піджин, він краще розуміється носіями піджину, А це зовсім не означає, що носії англійської мови це зрозуміє. З'явилася стільки достатньої кількість інваріантів англійської, аби вона могла задовольняти потреби великої кількості тих, кому хто цього потребував, власне великої а. кількості носіїв мови. Ну и, с другой стороны появился Simple English, который когда-то не только был основой для общения между людьми, но и когда-то, когда только там в 60-е или 50-е даже, я уже не помню этой истории. То есть когда только компьютер пытались приучить к распознаванию каких-то языков, ему дали не, не просто английский, а simple English, да, вот тот базовый набор, который был корявый, деревянный, но было именно такой основой, что подводит нас к вопросу, опять же, не придется ли нам приспосабливаться еще и к компьютерам. Но если вот сейчас они существуют в нашей жизни, ну как, ну в лучшем случае в машине нас слушает вот этот Next Track, в самых продвинутых домах еще есть какой-нибудь там, как называется, ассистент Alexa. вроде Алекса, да, Алекса, mm -hmm. которому тоже нужно бы приспосабливаться. Просто так не скажешь там, а что-то жарковато сейчас, да, и она там сразу на 2 градуса меньше сделать. Или Александ уже может, <laughs> не помню. Кто-то, общем, может, но не все. <biological> То есть, как бы нам не пришлось тоже в язык для того, чтобы он стал немного и, и перестал быть человеческим, или стал таким комбинированным? Я вибачка, будь ласка. Я просто хочу додати до цього: взагалі у нас на сьогоднішній день уже есть якісь потреби конструювання, штучного конструювання, не знаю, навіть природного языка, або доконструювання природного мови, Дякую, я спробую розділити відповідь на, на дві. дві частини. А, насамперед, про те, що мова зараз може йти шляхом спрощення, щоб її розуміли технології, а може бути і навпаки, тому що технології, окрім лінгвістичного, вербального вираження того, що є людина, спостереження за людиною, фіксують безліч інших даних про нас. І якщо згадати, що система розумного будинку вже зараз існує та, яка може визначити активність людини в будинку за зміною температури, вологості повітря всередині приміщення і зчитування ще ряду характеристик, коли вона запам'ятовує, скажімо, яку вам температуру зробити в приміщенні комфортно, після кількох повторювань вона вже вас не запитує про це. Вона сама ви війшли, вона зняла свій датчик, наскільки змінилася температура в приміщенні з вашою появою, яка у вас зараз, відповідно, приблизно температура тіла, і вона сама це відрегулює. Тому мені більше подобається такий варіант. Я за те, щоб нейромережі рухалися в напрямку комплексного застосування і аналізу великих масивів даних, і з тим, що технічна мова, мова спілкування з Комп'ютером ось ця спрощена, виявилася би тупіковою гілкою розвитку. А, з одного боку. А з іншого щодо розвитку ось, е, варіантів штучної мови. Або а... до конструювання природної. Або, або до конструювання природної. <кій> мені, мені в піврозмови крутиться один хороший приклад із редакторської практики. Коли е, присудок може бути виражений. Є слово, там, був щасливий або був щасливим. І от залежно від того, яке відмінкове, відмінкове закінчення, це або стала ознака, або набута. І коли ти цей маленький один нюанс враховуєш, тобі раптом все значення тексту змінюється. Він завжди був щасливий, чи він був щасливим тільки тоді, коли ось це робив, обговорював майбутнє. Він був е, здоровим у все життя, мов тур, чи він був здоровий, але потім. Напрактикувався чогось там. А, але, ж, але ж якщо так подивитися, то насправді. І ми... Оці малесенькі нюанси є ага, до того, що а, вони, скоріше, я сподіваюся, що людство піде за шляхом розвитку цієї глибини. Вони звиникли і функціонують в мові не просто так: ми їх вживаємо не помічаючи. Але коли технології дозволять нам вибирати, скажімо. Підбиратимуть для нас, аналізуватимуть великі масиви інформації, які ми зараз мусимо пропускати крізь мозок, то відфільтроване ми матимемо змогу сприймати набагато глибше, тоньше чистіше. чистіше. Якщо технології зроблять за нас кількісний відсів вхідної даних, запевнею. Ну, наприклад, ну, гаразд, гугл зараз запам'ятовує, що ви любите читати, там що ви любите спостерігати, він вам видає подібне. Різноманітні сервіси, як ми вже сказали, добору технічних характеристик, можливість задати маршрут вашій машині, вона вас цим поведе, або що, або ще, або що вона відсікає нам потребу потребу аналізувати багато даних повсякденних. Але коли ми вибрали читати саме цю книжку, дивитись саме цей фільм, слухати саме цю музику, Spotify також збирає конструює сервіс рекомендацій. Netflix дає вам змогу включитися в фільм і достворити свій сюжет. А коли ми розвідомлюємо, що з усієї множини в цю одиницю часу ми залучені в споживання лише оцього контенту, у нас є шанс відчути його глибше, якісніше, а відтак збагатитися. З другої сторони, як ми не пострадали, від того ж этот аудіальний канал получення інформації. Как бы это ни было, не превратилось в такую ситуацию с запахом, который попадает к нам там через напрямую лимбическую систему, потому что там есть такой прямой проход, да, минуя mm -hmm. какие-то более древние, более древние, не, или более, современные, более современные. Более современные шнуви, да. так. Yeah, course, да, да, now. вот это, конечно, тот еще вариант, который нужно обдумать. Но сейчас нам пора на новости. Напомню только, что в гостях у нас Юлия Джугастрианская, кандидат филологических наук. Это еще ДНС завтра на радио НВ. І третя частина щоденного завтра на Радіо НВ, радіо НВ дізнайся нове. В студії, як завжди, Євген Алефірник Євген Пілецький. Говоримо сьогодні про мови, майбутнє мов. І трошки хочу поговорити, ми вже, ми вже насправді так прямо у тілі нашої розмови говоримо про мови і технології, як вони трансформують одне одного. Говоримо з Юлією Жугастрянською, кандидатом філологічних наук. І ми закінчили на тому, що насправді бікдейта, в тому числі семантична, так, або мовна бікдейта, вона нібито дозволяє нам ну як це видається, там глибше, наприклад, сконцентруватися не на, не на обробці величезної кількості даних. Тобто мені не треба там шукати три дні, яку, який фільм мені подивитися так? Мені, скажімо, той же Netflix підкаже: Давай, ось, ось це, напевно, тобі сподобається. Так? Або там, наприклад, Spotify, або YouTube Music скажуть: знаєш, здається, ось ця музика тобі сподобається. Mm -hmm. На підставі там твоїх вподобань, на підставі там, часу прослуховування і таке інше. Але ж в цілому, багато хто говорить про те, що це нас нібито вивільняє від деякої. Свободи, я не знаю, від, від, можливості, від можливості нібито вийти за межі ось цього штучно-інтелектового. Навіть... Інформаційні бульбашки, формуються. або інформаційні бульбашки, так. Uh -huh. або, або навіть цієї золотої клітини якоїсь, чи ще щось таке: клітки. Uh -huh. а, згодна, така небезпека існує. А тим цінніше, насамперед, те, що ми говорили в попередній. Частині програми про те, що якісне, свідоме споживання всього, що ми споживаємо кожного продукту, будь він інформаційний чи фізично осяжний, і розуміння, що з нами відбувається, які почуття ми відчуваємо, навіщо воно вам, і це знову таки усвідомлене ставлення до кожного нашого вибору. Крім того, це можливість, як я собі уявляю, навіть от спостерігаючи оформлення студії. А, таких одна соцмережа вам пропонує одного виду контент, інша іншого. Тобто є сенс а, пробувати різних рекомендаторів умовно і пам'ятати про це. Угу. Добре, а тоді у мене ще тоді таке технологічне дещо питання. А, сподіваюся, що у Євгена потім будуть ще більш цікаві питання. Угу. А, про що я говорю? Справа в тому, що коли я зараз спостерігаю за. Навіть вербальною комунікацією я зараз не кажу, наприклад, про, там, про е, передавання просто зображень, навіть з фільтрами і таке інше, там, можливо, там з якимись мікроскопічними просто написами. Так? А, але я помічаю, що навіть у, у цих мікроскопічних написах, або навпаки, коли там якась псевдоретична фотографія, і там такий здоровенний філософський текст, що стало е, теж одним з таких цікавих маркерів нашої епохи. А я помічаю суттєвий суттєву деградацію граматики або грамотності, і мені ось цікаво було поговорити про цей тренд, тому що багато хто ставиться до цього навіть знаючи. Не знаючи про ці проблеми, навіть незважаючи на те, що усілякі там, програми виправляють твої помилки і таке інше, але все одно і іноді, іноді не навмисне, а іноді просто навмисне, люди допускаються одних і тих самих помилок. І здається, що вони справді навмисне трансформують ось ці правила для того, щоб я не знаю, для, для того, щоб, я, як, як їх називають, грамор так, щоб у них там. Кров йшла очима і щось таке інше, і потім кажуть: ну ми ж все одно один одного розуміємо, нащо нам там взагалі граматика, будемо писати неправильно там частки не або неправильно ставити, я не знаю, у коренях слів голосні і таке інше. Яка різниця? Ми все, все одно можемо розру... порозумітися? Що, що відбувається? Можливо, граматика повинна навпаки наздоганяти цих людей, там, під них підлаштовуватися? Тут виходить цікавий взаємозв'язок між. Межею і безмежя. Чи ми будемо знати, що таке безмежя, поза, якщо не будемо знати, що таке межа? Чи можна порушувати правила, якщо їх не знаєш, тобі нічого порушувати? Ти втрачаєш опору для бунту, підставу для бунту. Відтак ти втрачаєш, якщо ти виражаєш себе через заперечення чогось, тобі нічого заперечувати. Тобі нема чи як себе виразити, нема чим. А, якщо пригадати, в на початку 2000-х була мова язик падонков угу, російський. Так. За ним навіть писали наукові роботи. Але спільнота падонков дуже чітко відрізняла своїх, тому що вони спілкувалися мовою падонков, виконуючи, строго виконуючи граматичні правила, але з точністю до навпаки. Угу. А, ну, тобто, тобто всі то, винятки то... просто були вивернуті на виворіт. Тобто, якщо це. Це не пишеш... було бездумне написання з помилками. Автор п'ши, ісчо, то необхідно було саме так написати. Так. Тобто, це вже фактично таке правило. з це вже не був би варіант. Ага, є що, вже не був би варіант. Є, кстати, спосіб тролінга грамор нації, ще більш технічний, мабуть, технологічний. Коли пишуть на некий набор букв, потом там через два слова мозк, понимает, что там просто буквы переставлены, и поскольку мозг — это мозг, он формирует то, что мы воспринимаем, да, он все это делает, на третьем слове начинает гладко считывать. То есть не получится ли так, что просто в какой-то момент все поймут, что мозг и так додумает, да? Он может додумать не то, но он додумает как-то. Uh -huh. И вот именно на этом сломаются. То есть решат, что чем учить грамматику сложную каждый раз, просто сейчас сказать, ну, думай мозг, ты для этого есть. Ну, насамперед, справді, думаю, і тобі це корисно, причому це потім стає корисно на фізіологічному рівні, краще функціонує багато з геть не пов'язаних ні а з, з лексикою, ні з нашими візуальними, естетичними захопленням речей і систем у нашому тілі. Але а, мені навпаки згадалася нещодавно знову-таки вона мені трапилася в інтернет-мережі. Методика навчання писемної іноземної мови, коли поступово в знайомих словах замінювалася спочатку одна літера на слово з іншої мови, потім дві, потім три. І поки мозок призвичаювався кінець кінцем, за якусь кількість днів такої практики людина читала повністю незнайомий текст чужою мовою, як знайомий, тому що вона поступово заміщувала по одному, дві, три літери слові. Саме в кожному слові по кілька літер. ось тут до речі, хороше питання таке на майбутнє: чи можемо ми використовувати чи намагається зараз хтось робити філологію? Ну точніше, зробити філологію такою технологією навчання мається на увазі використовувати ці знання про. Кореляцію роботи, наприклад, мови і мозку, так, для того, щоб, наприклад, там покращувати якісь свої інші когнітивні здібності, або, наприклад, там пам'ять, або оскільки ми починаємо все більше і більше розуміти ось цей зв'язок між мисленнями і мовою, для того, щоб створювати якісь нові там, концепції і таке інше. Хтось намагається взагалі технологізувати мову. Не тільки мається на увазі використовувати якийсь там семантичний аналіз, наприклад, там, для реклами, щоб впарювати саме тобі правильно таргетовану рекламу, так. І не тільки ось такий цікавий момент був, що мову почали, наприклад, використовувати. Тут я маю на увазі, що її використовують апостеріорі, угу. наприклад, для діагностики деяких видів захворювань психічних, так? Угу. тобто є нейромережа, яка знаходить там схожі паттерни, а, наприклад, там... аналізуючи твіти людини в соцмережах, або аналізуючи твіти, а, наприклад, навіть так. депресію, Альцгеймер, так. І, так, і таке інше, так а у мене питання інше: чи можемо ми використовувати це не, не так постфактум, так, що ага, ми можемо там використовувати мову для того, для того, а використовувати її нібито так прогностично на майбутнє, а, щоб ми могли використовувати її, ось ці можливості і нові надбання для якихось нових технологій, можливо, покращення себе через мову. Через мову. А насамперед, ці всі технології вже працюють як мінімум психотерапії. Коли ваш терапевт запитує, чому ви саме так обрали, чому ви саме такими словами описали ось цю подію, що воно для вас означає? І тут розгортається цілий термін логотерапії Франкла, базувався якраз на усвідомленні того. Чому ми добираємо саме такі лексичні засоби для вираження саме цих почуттів і емоцій, і звідти ж до тієї ж концепції почас належить і згадана сьогодні вже теорія Карла Роджерса, хоча він нас більше відомий як представник позитивної психотерапії. Так. Але ось тут у них у їхніх поглядах є точка перетину, зона перетину скажімо, скоріше так, про те, що. Мова це спосіб уповільнитися. Коли людина охоплена надто сильними для неї емоціями, вона ніби її ніби вирнесе всередині. Є важко їх усвідомити. А вербалізуючи, людина уповільнюється і відсторонюється від цього, вона перестає бути злитою із тим, що вона відчуває надто сильним для неї, руйнівним всередині, і таким чином окреслює свої межі, починає почуватися більше в безпеці. І мова вербалізація. досвиду как раз и стоит им инструментом саморазвитку, про какие мы говорим. Uh -huh. Uh -huh. Еще есть обратный пример из, из, из технологической сферы. Mm -hmm. Может, помните, несколько месяцев назад была история, которую подхватили средства массовой информации массовой, о том, что там два чат-бота, которые общались исключительно сами с собой, изобрели в конце концов свои собственные словесные обороты и все ужасались тому. Посмотрите, куда они идут. Сейчас они будут разговаривать так, что мы не понимаем. В какой-то момент. Уже когда это перешло там в, по третьему кругу в специализированную прессу, кто-то из людей из нейросетей сказал, стойте, стойте, не паникуйте сейчас. Это же очень интересно, потому что так мы хоть немножко можем понять, как работают нейросети, потому что напрямую мы работу их отследить не можем. Ну, это нейросеть, как она общается, и как какие там паттерны усваиваются, это там Сложно установить. Но вот по, по лингвистическим проявлениям мы можем понять примерно, в какую сторону она движется. То есть, в цілому, приміри, можуть бути зовсім з другої сторони, ніж ага, людської. Це, це такий реверс інженірінг мови. Дуже така цікава штука, коли за допомогою мови ми можемо зрозуміти. А, причому роботу штучного інтелекту. Це такий цікавий момент. Це той самий принцип, про який ми щойно говорили, власне. Ось, і напевне, одне з таких останніх вже питань, тому що у нас тут небагато часу. Багато хто говорить про те, що Ілон Маск зараз намагається зробити систему Нейролінк, коли ми зможемо спілкуватися, можливо, невербально, а безпосередньо передавати які. Якісь внутрішні стани свої. Я зараз не кажу там слова, або конкретні, наприклад, там поняття, значення або операції з мовою, так? А зможемо передавати, наприклад, для того, щоб не описувати ось я там почуваюся, власне, саме так, так і так. У мене така, така інтенсивність емоцій і таке інше. Мені добре чи погано, я безпосередньо передаю своє там, відчуття за допомогою а, І в мене ось тоді яке питання: чи тоді нам необхідно буде зберігати ось цю. Ось цю логосність мови, так ось цей послідовний послідовний набір там іменників, дієслів, сполучників і таке інше, е, тому що ми зможемо одразу там великим потоком передавати зовсім інші, наприклад, навіть значення цілі одразу або смисли не за допомогою слів. типу, смайлики, но в другому віді ну власне так, телепатичні смайлики. Угу. А поки ти, дякую, поки ти говорив, я спригадувала, коли вперше маску звучив цю ідею. Наскільки я пригадую, це було десь плюс-мінус шістнадцятий рік. Він злякався, коли Google разом з рядом інших корпорацій об'єдналися і сказали, що ми будемо відстежувати. У нас є велика лабораторія. Ми спільно відстежуємо ось цю та аналізуємо бік дата, вирощуємо нейромережі. Ми будемо а, працювати з цим і правити світом. Маск оголосив, що. Комп'ютери нас подолають, вони будуть за нас усе вирішувати. Вони будуть про нас тільки знати, ні, людина має доєднатися, при... дорівнятися до комп'ютерів. І давайте це зробимо. Він заговорив про біохакінг, про з... імплантацію чіпів у мозок і оцю можливість комунікації. А також почав панікувати і запустив, ну не сам, но з його допомогою запустилася ініціатива OpenAI, яка має задати якісь етичні норми до дослідження іскусного інтелекту. Саме так. І заговорили про етичні норми, про те, хто буде винен, якщо чинить аварію машина на автопілоті, керована штучним інтелектом, і так, далі, і так далі. Тому що таких прецедентів можна знайти в багатьох інших сферах і в тих же розумних будинках, і в медичній сфері, якщо програма встановить той чи інший діагноз, і випише пише, чи інші ліки, таких варіантів багато. А інша справа, що Ілон Маск по суті, злякався порушення особистих меж, uh -huh. а ми говоримо і крутилася наша сьогоднішня розмова довкола того, що мова це спосіб окреслити особисті межі, і ми повертаємось до теми вибору. частності, к тому, ж який наш останній бар'єр перед наступленням технологічних оверлордів завтрашнього дня? Наш собственний язик, тобто, це дуже дуже цікавий такий висновок про те, що відмови, якщо ми хочемо залишитися людьми, залишитися у своїй хоч якійсь приватній сфері, то нам необхідно буде все таки послуговуватися мовою, яка може стати нашим захисником. К этому виводу прийшли вместе с з Юлією кандидатом філологічних наук, та була програма щоденна завтра на радіо НВ.